все растоптали, все погубили. Ну, так нельзя поступать с нашей историей и с нашим прошлым. Достойных людей погубили, должна быть достойная память для этих людей. Просьба к вам разойтись, иначе вы будете привлечены к ответственности в соответствии с законодательством Республики Беларусь. Ой, побойтесь Бога, если вы хоть чуть-чуть. У вас крест есть в душе или нет? Традиційна наша доблісна ахова його сьогодні затримала. Затримали все ж таки. Да, з таким чудовним, скажімо так, обвинувачуванням, ви призивали помолитися. Руйнують, зносять крижі у святим місці для нашої землі, місце Куропати, де забивали безбожною сатанинською владою наших соотчинників, святарів і всіх людей, всіх конфесій. І гэты здзек над крыжамі паказвае, як адносіцца сучасная ўлада да ўсяго хрысціянства. Бо крыж Твой, Господи, ёсць сімвал хрысціянства і ўсяго добрага і традыцыйнага для бацькаўшчыны нашай, народу нашага. Бо крыж ёсць святой сімвал хрысціянства, і хай ён расце, стаіць і добраславляе нас на векі вечныя. Амінь.